Сюди знаки застережні, будьте друзі обережні. Щоб не трапилось біди, на зелене світло йди, за кермом уважним будь, правил руху не забудь. Зона медичної допомоги, мінної та протипожежної безпеки, а також куточок вивчення правил дорожнього руху та психологічного розвантаження. У Свалявській гімназії номер 1 облаштували перший у громаді клас безпеки. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який був метою якого є здорові збережувальні функції, тобто учні мають навчитися правил пожежної безпеки, правил мінної безпеки, діяти, як правильно діяти у різних надзвичайних ситуаціях, правила надання або формування правил надання першої домедичної допомоги, а відкриття класу безпеки саме в нашому закладі – це ще один крок для розвитку нашої гімназії. Клас безпеки задіяли у виховному і освітньому процесі. Спрямували його на вивчення основних вимог безпеки життєдіяльності. До облаштування кабінету долучився педагогічний колектив. Нам допомогла міська рада, нам допомогла відділ освіти для створення таких ось куточків безпеки. І ось зараз сподіваємося, що наші учні будуть мати змогу навчитися всім правилам, як діяти у разі небезпечних ситуацій. Це дуже важливо зараз для збереження здоров'я усіх учасників навчального процесу, адже саме зараз, під час війни, ми мусимо вчити дітей, як правильно зберегти своє здоров'я. Тут для школярів проводять заняття не тільки вчителі, а й представники поліції, ДСНС та медичні працівники. Проводять уроки безпеки, допомагають дізнатися, що потрібно робити при всяких небезпечних ситуаціях. Це у нас є медичний заклад, є про небезпеку, і ми любимо сюди ходити. Кабінет безпеки має необхідне технічне оснащення, обладнання та матеріали для вивчення домедичної допомоги та дій при надзвичайних ситуаціях. Тут дуже атмосферно. Багато вчителі нам розповідали про цей заклад. Це добре, що його для нас зробили, бо це добре, щоб діти знали, які є осередки безпеки. Класи безпеки – це спільний всеукраїнський проєкт Міністерства освіти і науки та Державної служби з надзвичайних ситуацій.